Вітаю! Продовжуємо огляди цікавої техніки. Що це тут у нас в коробці? Камера. Та не просто камера, а доволі цікавий пристрій. Подібні камери ще називають електронним окуляром. SV-Boni SC002 Wi-Fi. Доставка в Україну із Китаю була, як завжди, швидкою. Бачимо детальну інструкцію. А ось і камера. Виглядає акуратно зробленою, сучасний дизайн. А ось тут об'єктив камери і лапки для кріплення на окуляр оптичного приладу. Також в комплекті серветка для чистки, кабель USB Type-C, камеру можна швидко закріпити на біноклі чи окулярі телескопу. Достатньо обережно піднести камеру к окуляру і закрутити затискач. Це швидко. І все, камера готова до зйомки. Можна дивитись в один окуляр бінокля, а на іншому камера знімає в тому ж напрямку. Камера знімає на карту пам'яті, але керування смартфоном. Встановлюємо безкоштовний додаток у смартфон. Вмикаємо камеру, натискаючи на кнопку кілька секунд, і під'єднуємось до Wi-Fi камери. Запускаємо програму і бачимо зображення. Роздивимось камеру ближче. Є отвори для охолодження. Зовнішня поверхня має ребра, тож не переживайте, камера не покотиться по столу. В комплекті в мене була карта пам'яті на 32 ГБ. Міні-СД. На неї записуються фото і відео. В описі про камеру є інформація, що Wi-Fi камери працює на відстані до 10 метрів. На кріпленні є м'яка підкладка, щоб камера надійно трималась на окулярі. В наступному відео поділюся своїми враженнями. Детальніше розкажу, кому буде цікава ця камера і для яких цілей. Вже вдалося провести тестові зйомки на свіжому повітрі. В описі під відео ділюся посиланням на офіційний магазин, де ви можете придбати цю камеру. Зараз там великі знижки, як мінімум можете вже додати в список бажань чи корзину. Камера доволі бюджетна та нестандартна, цікава. Але треба знати, для чого купляти. Підписуйтесь на канал і дивіться вже завантажені відео.